картошка. Подставочки почем? А? 150. До Нового року залишилося небагато, тож одесити почали вибирати собі ялинки до свята. Наразі вони продаються майже у кожному кварталі. Більша частина – чиповані, тобто легальні, але є й без бирок. Але частіше новорічну красуню підбирають за зовнішнім виглядом. Вибрала от ту саму красиву для свого внука, щоб йому понравилось. Ціна нормальна, підходяща. 400 гривень, от така велика, красива ялинка. Звичайно, шукають місце, де ялинки подешевше. У різних продавців ціни різні, але початкова вартість приблизно однакова. Цього року стартова ціна на сосни від 100 гривень, ялинки – 200. Ну а найдорожчі – ялиці. Вони вже від 300 гривень і вище, в залежності від висоти та пишності дерева. Наприклад, новорічна красуня за моєю спиною коштуватиме з 500 гривень. На стихійних базарах можна знайти ялинки як з Одеської області, так і з усієї України. Продавці везуть їх до Одеси, бо в великому місті і попит більше. Цього року ціни на ялинки зросли, розповідають реалізатори. Усе через вартість бензину та транспортні витрати. Звісно, дорожче з минулим роком. А чому? Тому що дорога, бензин, це все якби повисилося, і тому дорожче із-за дороги. Розраховуємо хоча б ялочок 80 продати. Ну, от, тому що дорого, люди поки не сильно хочуть брати. Продавці кажуть, найчастіше ялинки беруть напередодні Дня Святого Миколая та з 25 по 30 грудня. Саме тоді очікують на ажіотаж, тож варто не прогавити свою новорічну красуню. Володимир Омельченко та Дмитро Боровецький, Перший міський.